Прайм у четвер на каналі ЕТР. В студії Роман Скрипін, напроти мене Юрій Хануров, колишній прем'єр-міністр, міністр оборони, народний депутат, міністр економіки. Так. Так. А тепер професор університету Шевченка. Ви тепер, ми це з'ясували на початку програми, і повертаючись до теми, власне, а що це було і як воно було, я хотів би зачепити тему газової угоди з Росією 2006 року. Я вам казав, що від газу ми не втечемо. Я процитую вас, фактично, звітуючи про наслідки укладеної угоди, прем'єр-міністр у своїй заяві наголосив, що Україна і Росія досягли взаємовигідних домовленостей з газового питання. Тобто ви так сказали. Як пояснив очільник кабінету, газ до кордону України за ціною $95 за 1000 кубометрів постачатиме компанія, обрана російською стороною. Отримувати газ на кордоні буде українсько-російське спільне підприємство, керівника якого призначить українська сторона. Згідно з домовленістю, будь-які зміни на газ і транзит відбуватимуться тільки за умови випільної згоди сторін. Це «Голос Америки» повідомляє 6 січня 2006 року. Так і з'явилося Росукренерго? Ні. А що? А хто ж з'явився? А Росукренерго з'явилося в чи 2003, чи 2004 році влітку. Ні, воно з'явилося як посередник. Тут дійсно. воно. Так, нам запропонували газ за $225 за 1000 кубометрів. Бо Україна розірвала трошки інший контракт, там, де це було дешевше. Який? Попередній, там, де не 95 було, а я забув, скільки, чесно забув. А було так, що туркменів відрізали, у нас закінчився договір 31-го. А з росіянами не підписали протокол влітку. Станом на 1 червня кожного року, чи на 1 липня, не пам'ятаю, на липня все-таки, уряд має підписувати протокол. Але уряд прийняв рішення не підписувати протокол з росіянами на наступний рік. І почалася свара велика. Але тоді уряд очолювали люди, які в газі розбираються значно краще, ніж я. І вони вирішили, що не будуть підписувати ці договори. А остання подія, яка там, напевне, переповнилася в чашу росіяни грюкнули дверима, коли заступник, по-моєму, по прізвищу Рязанов... Уряд очолювала Юлія Тимошенко тоді, коли це відбулося. Ви ж люди, які розбираються, для чого ці... це ви маєте говорити. Ні, це ви маєте говорити. Ви називаєте по імені. І тоді Рязанов приїхав в Київ і каже, ви будете підписувати чи не будете? І наприкінці серпня остаточно уряд відмовився підписувати договір з росіянами, протокол на наступний рік, тобто обсяги і ціну газу. І я опинився в ситуації, коли нема жодного договору і нічого немає. І прикрутили газ, і тоді, якщо пам'ятаєте, замерз Алчевськ. Показові виступи. І я добре цей Алчевськ буду пам'ятати все життя. І 1 січня я вранці приїхав у Укртрансгаз, і в мене було враження, що я один на всьому світі. Тому що йдуть датчики, йдуть доповіді про те, що йде перекриття газу по всій мережі нашій, і ми без газу. І ми ставимо питання, починаємо обговорювати, чи можливий якийсь реверс газу з заходу і так далі. І десь через години-півтори з'являється Віктор Ющенко, якось трошки легше стало. І тоді вже з'явилися ще інші радники, і ми почали вже працювати. Ми вимушені були піти на 95, тому що це значно дешевше, ніж 225. От і все. Нам викрутили руки. Чи була там корупційна складова в цій схемі? Поняття немає. От що можу сказати? Мені, знаєте що, багато вже цю тему проговорювали. У мене все розписано. І колись років через 10, коли я буду писати мемуари, я все напишу.